Доброго дня, панове, і слава Україні! Мене звати Максим, я інженер в компанії CloudFresh, і сьогодні я продемонструю, як встановити додаток в Телеграмі. Для цього нам потрібно проскролити вниз та обрати потрібний нам тарифний план. Натиснути Free Trial та обрати наш субдомен. Після цього Zendesk автоматично відкриє консоль Zendesk, де нам потрібно буде заповнити деталі щодо оплати, такі як ім'я, адреса, місто і так далі. Натиснути на кнопку «Продовжити». Також ви можете ознайомитись з умовами використання Telegramio. І після цього почати трайл. Після встановлення add-on нам потрібно додати аккаунт. Для цього нам потрібно перейти в налаштування каналів, обрати наш Telegramio, натиснути на вкладку «Аккаунти» та «Додати аккаунт». Тут необхідно заповнити всю необхідну інформацію, таку як назва аккаунту, назва компанії. І також необхідно вставити токен бота. І після цього натиснути «Зберегти». Після цього нам знадобиться до 5 хвилин, щоб наш додаток почав працювати. На цьому прикладі ви можете відкрити Telegram-бота, відправити якесь повідомлення, і це повідомлення з'явиться в нашому Zendesk. Також ви маєте змогу, окрім отримувати, також відправляти повідомлення. Ці повідомлення можуть вмістити в собі якісь додатки, наприклад, додатки PDF, файли, TXT і так далі. Дякую за перегляд. На все добре.